вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину далі у випуску. Ні дня тиші. Практично 2 місяці Нікопольський район живе під щоденними ворожими обстрілами. Пишуть історію перемоги України власною кров'ю. Розповідь пораненого бійця Олександра з позивним «Прапор». Привид Києва, Байрактар, бавовна. Які символи війни об'єднують українців та підтримують наш бойовий дух? Про це та інше більш детально. Із градів, ураганів та смерчів. З важкої артилерії гатять росіяни по житлових кварталах та підприємствах Нікопольського району. Практично щодня потерпають Нікополь, Марганець та прилеглі населені пункти. Рашисти б'ють з окупованого енергодару Запорізької області, зокрема з територією Запорізької атомної електростанції. Зруйновані та понівечені сотні приватних будинків і десятки багатоповерхівок, освітні культурні заклади та магазини. Як живуть місцеві під постійними атаками окупантів. Далі в сюжеті. Ці кадри – наслідки влучання ворожим снарядом в будинок одного із жителів міста Марганець. Більше 2 місяців Марганець, Нікополь та сусідні міста та села потерпають від атак російської армії. Щодня під вогнем окупантів приватні будинки та багатоповерхівки. Від масованих обстрілів частина місцевих вже втекла. Ті, що залишилися, зізнаються, виїхати не можуть, ба більше, не хочуть. У мене тут мама, яка практично не виїжджає. Работаю, еще работаю. 2 квартиры жалко бросать. Да и вообще не хочется выезжать. У меня мама, 74 года, она говорит, нет, я никуда не поеду. Она старенькая, я ж никуда сам не поеду. Во-первых, бросить все – это нереально. А я местный тут. Я тут родился, я тут и проживаю. Все рядышком. Попри постійні обстріли, жителі Нікопольського району продовжують приймати переселенців з інших палаючих регіонів. Тут з початку війни вже прихистили 17 тисяч людей. Гуманітарні штаби працюють по максимуму. В мене мала дитина, всі кушати хочуть все одно. Роботи в даний момент тут немає і без роботи тяжко. Це хороша допомога. Дякую, підтримка, яка є. Тому що в такі часи важко знайти роботу і пенсіонерам всім важко, а це як підтримка. Переселенцям у громадах Нікопольського району безкоштовне житло. За потребою допомагають і гуманітаркою. Держслужбовці діляться. Попит на продукти великий, а самих наборів – обмаль. Останнім часом трошки проблема із постачанням гуманітарної допомоги. Завдяки районній військовій адміністрації, завдяки волонтерам. Нас сьогодні вже було доставлено і роздається людям. Гуманітарку намагаються роздавати 2-3 рази на місяць. Частіше виходить, коли долучаються благодійники. Серед таких і громадські організації, і приватні підприємці. Кожен прикладає скільки може сил для того, щоб допомогти людям, які постраждали від війни. Кожен прикладає максимум сил для того, щоб допомогти військовим. Тому ми чим можемо, тим і допомагаємо. Наразі у пріоритеті – допомога переселенцям та військовим. Гуманітарний напрямок є одним із надважливих для нас, тому ми приділяємо велику увагу цьому напрямку. Принагідно я дякую своєму колективу, який працює без вихідних, без перепочинку і часто навіть на територіях, де відбуваються обстріли, ми працюємо, а люди не чекають, люди хочуть їсти і ми повинні їм допомагати. І я дякую тим благодійним фондам, які нам допомагають. Нікопольська районна військова адміністрація просить усіх небайдужих підтримувати місцевих та переселенців. Адже щодня людей, які постраждали від тероризму росіян, стає все більше. Анастасія Вільхова, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». Вдень ворог знову обстріляв Дніпропетровщину. Рашисти двічі скерували урагани на Криворізький район. В Апостоловому загинула літня жінка. За попередньою інформацією, 3 людей поранені. Усі вони у лікарні. Їхній стан медики оцінюють як тяжкий. Внаслідок обстрілу також у місті понівечено газовід. Полум'я рятувальники вже приборкали. У Зеленодольську людей не зачепило. Пошкоджено виробничі будівлі підприємства. Також внаслідок ворожої атаки у Червоногригорівці Нікопольського району
регіону загорілась лісосмуга. Вогнем накрило сухі рештки пшениці, що залишилися після жнив. Площа пожежі – 3,5 гектара землі. Про це повідомляють у ДСНС області. На місці виявили 2 воронки. На щастя, люди не постраждали. Кожен із них клаптик за клаптиком відвойовує наші території, пишуть історію перемоги України над Росією власною кров'ю. Отримують поранення, але не полишають в бою побратимів. Усе це про наших захисників. У наступному сюжеті історія бійця Олександра з позивним «Прапор». Яким був його бойовий досвід і як він врятувався з-під обстрілів? Дивіться далі. Боєць Олександр за позивним «Прапор» з Авдіївського напрямку. Там позиції наших військових, розповідає чоловік, під постійними обстрілами з боку ворога. Під час одного з таких він і дістав поранення, коли допомагав виносити побратима. Виносили і побратиму в спину, пролетів осколок, або не його спина, пролетіло мені кудись в груди. Та тільки не Олександр дістався безпечної території, на місці не всидів і пішов у розвідку. І знову загроза життю. Цього разу не помітив ворожу міну. Я от у розвідці не побачив лепісток і наступив п'ятою. Так мені відривало ногу. Та потім через безперервні обстріли боєць вже не зміг повернутися до побратимів. Знайшов закинуту хатину, у якій пробув 4 дні без їжі, води та медичної допомоги. На четвертий день ввечері кажу: «Боже, дай мені, будь ласка, водички і пару сигарок». І вранці тільки сонце вставало, вилазить місцевий житель, який прожив вже там 8 років без електрики. Доправляє цьому воду. Цей незнайомець привів на допомогу Олександру захисників. Зараз боєць у лікарні. Живий. Та, на жаль, врятувати ногу не вдалося. Медики ампутували стопу. Лікар Юрій показує знімок, на якому перелам стегна. Бійця з такою травмою також доставили нещодавно з передової. От перелом бедра, а це стержні, які утримують бедро. У таких випадках, каже хірург, роблять усе можливе. Це виходи з ситуації, він неприємний, тому що у больного, железяка торчить з ноги. Але це дуже хороший вихід із ситуації, тому що це альтернатива, іної альтернативи немає, якщо ми не зафіксуємо перелом. Це і болі, і це не зрощення потім цих переломів. І за понад півроку війни, каже медик, до них потрапляє чимало бійців, які дістали поранення вже вдруге. Але вони все одно рвуться в бій. Я так розумію, що ті, хто не хоче воювати, їх на війну не гонять, тому що не обговорюється, куди далі. Обговорюється, назад в часть і поїхали далі. Це і про Олександра. У цій війні він втратив стопу, але не бажання гнати рашистів з української землі. Тому осторонь, каже, не буде. І дужче за все хоче повернутися назад до побратимів. Вільну країну для дітей, для будучого покоління. Галіна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Військовий облік для жінок тільки добровільний. Міноборони розвінчало черговий фейк про службу жінок в армії. За словами заступниці міністра оборони Ганни Маляр, інформація про те, що з 1 жовтня жінки 14 спеціальностей мусять обов'язково ставати на військовий облік – брехня. Нові пропозиції змін, передусім, це добровільність постановки на військовий облік жінок. Крім того, скорочення переліку до 3 спеціальностей. Зокрема, виїжджати за кордон не зможуть тільки ті жінки, які на сьогодні вже є військовозобов'язаними. На сьогодні в державі немає гострої потреби суттєво збільшувати кількість жінок на військовому обліку. Разом із тим, для Збройних сил залишається потреба в спеціальностях та фахівцях медицини, радіотехніки, харчових технологій. Тому у разі прийняття змін до згаданого закону, Генштаб розробить зміни до переліку військово-облікових спеціальностей для жінок і скоротить перелік до оптимальної потреби. Німецьке місто Кельн передало Дніпру чергову партію гуманітарної допомоги. 2 мікроавтобуси, що використовуватимуть для потреб переселенців, та 4 палети різних ліків та медкомплектів для лікування цивільних та військових поранених. Рятувальникам вже німецькі колеги надіслали захисні шоломи. Це вже не перша допомога від Кельна. Від середини літа, коли були укладені домовленості про співпрацю, мешканці німецького міста передали Дніпру укомплектований реанімобіль, генератори та гуманітарні пакунки. Я ще раз хочу сказати слова подяки Кельну, пані меру Генрієті, а також всім, хто нам допомагає.
можу пообіцяти, що все це буде використано по призначенню, і ми і далі чекаємо допомогу від міста Кельн, від наших німецьких побратимів, і всі працюємо на перемогу. Ніколи не зайва, і ми з Кельну вже отримали були і асептичні пов'язки, і катетери, і витратні матеріали, які щоденно надають медичну допомогу пацієнтам травматологічного профілю, ортопедичного, хірургічного профілю. Це були функціональні кроваті, які є і в усіх опорних лікарнях, які надають медичну допомогу військовим. 150 тисяч пасажирів щодня перевозять трамваї та тролейбуси у Дніпрі. Аби щоранку на лінію виходила необхідна кількість електротранспорту, кажуть на підприємстві, необхідне своєчасне якісне обслуговування рухомого складу та його щоденний огляд. Саме з нього і починається робоча зміна водіїв. Щоправда, спочатку медик оглядає самих кермувальників, а потім вже вони оглядають свого залізного коня. В ежедневный осмотр входит проверка световой звуковой сигнализации, кузовного оборудования, осмотр тележек, салона, освещение салона, сыпных устройств. Это все входит, регулировка колодочных тормозов, устранение заявок водителей. Ежедневно на маршруты города выезжает больше 180 трамваев, больше 110 троллейбусов, среднесуточный выпуск нашего города. В городе функционируют 35 маршрутов, то есть 14 трамвайных, 21 троллейбусный маршрут. Эти маршруты охватывают основные микрорайоны нашего города. Проезд в трамвае и троллейбусах у нас 8 гривен, является одним из самых низких среди городского транспорта. Нове життя старих дерев. Лави з аварійних сосен виготовляють у Дніпрі. Старі дерева, які повалили сильні буревії чи шторми, а також засохлі сосни, призвичаїлись пиляти на лавки. Шість таких вже встановили у парку культури та відпочинку Придніпровський. На черзі змайструвати ще з десяток лав. Витрачаються, кажуть умільці, лише на гайки та болти для скріплення. А аварійні колоди шукають по лісах та парках. Столяри розповідають, на один ослін йде 4-5 днів. Місцеві жителі вже протестили нові лави. Кажуть, перевага дерева в тому, що взимку не примерзають, а влітку не нагріваються на сонці. Тож посидіти, перепочити в сосновому лісі на лавах із сосни можна в будь-якої хвилини. Кожного дня я зранку приходжу до парку для того, щоб поспілкуватися із природою, з білочками, які в нас тут гуляють, і з голубами. Я їх підкормлюю. Мені сподобалось, і мені здається, що і місце, яке ви обрали, дуже приємне. Це буде приємно посидіти, хоч взимку, хоч влітку. Вдоль різали, була бензопила, бревно розрізали пополам, ну а далі ще це ручна робота. Это работа тяжелая, это ручная работа вся. Иногда бывало, утром встанешь, руки не чуешь. Ну, ничего, потерпел. Если дадут команду, можно сделать и стол. И самому сейчас я вот смотрю, сдали, мне тоже очень понравилось. Та от чи довго простоять, та чи не кине хто оком на компактні лави, покаже час. Привид Києва, Байрактар, Червона калина, Бавовна. Ці символи стали для українців натхненням для перемоги над російськими окупантами. Вони об'єднують нас, стверджують психологи, а в єдності – наша сила. Про найвідоміші символи цієї війни та як вони консолідують, розкажуть журналісти «Відкритого». Він став одним з перших і одним з найяскравіших символів цієї війни. Тоді, наприкінці лютого, коли українці просили у світу закрити небо, його охороняв привид Києва. Відразу цю постать оповили легенди, адже хто, як не супергерой, може нищити десятки ворогів. Як виявилось, це збірний образ пілотів повітряних сил, які захищають небо столиці. А це символ поразки російських окупантів – ударний безпілотник «Байрактар». Про нього українці складають і пісні, і малюють меми, і навіть його зображення вишивають на своїх сорочках. А про те, як ми збирали на три такі пташки, можна буде розповідати своїм дітям і онукам. Навіть мільйони іноземців брали участь у зборі коштів на народний «Байрактар».
Якщо ви, побачивши цю етикетку, подумали не про склад тканини, а про хлопки на Росії, значить ви українець. Справа у тому, що вибухи на території РФ там називають не взривами, а хлопками, що співзвучно з назвою тканини рослинного походження. Знають, що таке бавовна всі, навіть посол Великої Британії Мелінда Сімонс, окрім росіян. А коли лунають вибухи на військових об'єктах ворога, то зовсім не через паління, як кажуть росіяни, і є відчуття, що поставки бавовни на рашистських базах будуть безперебійними. Белгород, удачи. После серии громких хлопков в Белгороде... Потом был хлопок. Второй хлопок. Хлопков. Сначала было 4 хлопка, на пятый вспышка. Хлопки произошли. Ой, у лузи червона калина похилилася. А ця пісня стала гімном нашої боротьби з російською навалою. «Червона калина» у виконанні Андрія Хлевнюка розлетілася світом. І хіба знали тоді січові стрільці, що вся планета буде підіймати червону калину? Ось цей маленький українець ще не вміє як слід говорити, але «Ой, у лузі» вже співає. Калина, вся калина, вся вся. Абстрактне мислення, здатність передати величезний масив інформації просто через символи – це унікальна властивість людського мислення, кажуть психологи. Це відрізняє нас від світу тварин і дозволило розвинути цивілізацію до сьогоднішньої точки. І у важкі часи все набуває символічності, і символи об'єднують. І саме через близькість символів ми і відчуваємо спорідненість і зв'язок з культурою, символами якої ми володіємо, і з людьми, з якими ми розділяємо певні символи. Це певний такий знак безпечності контакту з іншою людиною. Ми обидва однаково розуміємо один і той самий символ. Цей символ є чимось, що нас об'єднує, а отже ти для мене безпечний і мені легше з тобою комунікувати. Наші народні символи про незламність та сміливість. Вони додають нам впевненості в перемозі. І доки ми сміємось, ми живемо. Адже гумор іноді зброя, що дорівнює хаймарсам та байрактарам. Лада Донець, Валентина Максимович, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». 2208 метрів квадратних сітки за два дні. На Львівщині сплели найбільше маскувальне мережево в Україні. Аби його помістити, складали у 4 шари. До роботи долучились 2059 людей. Наймолодшому учаснику акції лише 3 тижні, найстаршому – 84 роки. Цей подвиг зафіксували представники Національного реєстру рекордів України. Незабаром сітку передадуть ЗСУ. Попередній рекорд був зафіксований у червні. Там сплели сітку розміром 1650 метрів. Півмільйона за ніч зібрали на допомогу екофермі «Зелений Гай». Нагадаємо, на територію ферми-сироварні «Зелений Гай» впали уламки російської ракети «Калібр». Це сталося в суботу, коли рашиста випустили по Дніпропетровщині 5 ракет, які усі збило наше ППО. За словами власників господарства, ракета стрибала територією і завдала багато шкоди, але не розірвалася. Тим не менш, сталася пожежа. Як результат, пошкоджена частина загонів для тварин, знищені всі будівельні матеріали, що призначалися для будівництва житла для тварин-переселенців. Також частково згоріло сіно та корм, пошкоджена лінія електропередачі. Завдяки співробітникам, пожежникам та сусідам вдалося приборкати вогонь. Загалом ферма понесла збитків на 500 000 гривень. Завдяки благодійникам вдалося зібрати необхідну суму за ніч. Більшість тварин цілі неушкоджені, є невеликі втрати там серед козочок, деякі кролики, поранило корову, яка була в загоні, але ми її зашили одразу, поранило око коню, теж лікуємо. На фоні того, що трапилось, вважаю, що це диво, що тільки це трапилось. Збили ПВО, ракета з ушкодженим мотором впала в загон до тварин, відрикошетила. Витікало пальне і все горіло.
Як бути корисним у тилу, про волонтерське життя та що робити, аби не впасти духом на 7-й місяць війни. Секретами ділилась зіркова гостя Ксенія Башибулар. Півфіналістка X-Factor 7, а також членкиня журі вокального проєкту «Дніпро Войс» зустрілася з молоддю Дніпра. Співачка у форматі «Запитання-відповідь» поспілкувалась з хлопцями та дівчатами та дала поради, чим зараз кожен може бути корисним. Допомагати зараз і військовим, і переселенцям, і взагалі тим, хто цього потребує, дуже-дуже важливо. Тому що ми надійний тил наших захисників та тих, хто потребує нашої допомоги. Співати не буду, ми більше приділимо увагу спілкуванню. Я більш хочу дізнатись про думки молоді. Мені це цікаво. Важливо підтримати молодь з числа ВПО, допомогти їм в адаптації і допомогти їм відчути себе потрібними у цьому місці. І не треба також забувати про дніпрян. Це дуже гарна можливість проявити свою громадську позицію. Підтягнути граматику та подолати мовний бар'єр. У Дніпрі запрацювали розмовні клуби з вивчення української. Два рази на тиждень по півтори години усі бажаючі перейти на рідну мову збиратимуться на групові заняття. Для зручності слухачів їх проводять на двох берегах Дніпра. Окрім цього, задля безпеки заклади оснащені укриттями на випадок повітряних тривог. За словами організаторів, приблизно 40% тих, хто хоче вивчати мову – переселенці. Здебільшого це люди, які все життя спілкувалися виключно російською. Це вже третя зустріч у нас, клуб вивчення української мови, бо мені інколи буває важко підібрати це слово. Поки що воно не виходить з мене автоматово. А підбираєш, перекладаєш, а потім все стає вільно. Якщо людина бажає перейти, вона перейде. Не бажає. Ви її ніяк не затягнете, не за кос, не вговорювані мені. Це... Організатори кажуть, попередньо такі україномовні зустрічі розплановані майже на рік до травня. Заняття в розмовних клубах безкоштовні. Це частина муніципальної програми «Українською, будь ласка», яку ухвалила в серпні 2022 року. Долучитися до роботи можна через телеграм-канал Січеславської просвіти. Наразі розмовні клуби працюють на правому та лівому берегах Дніпра. Невдовзі організатори планують відкрити подібні хаби в кожному з 8 районів міста. Раніше 4 роки поспіль ми проводили більш з теоретичним напрямком курсу української мови. Це був ухил на граматику, заняття з філологами. Цього року ми вирішили проводити розмовні клуби, бо відчуваємо попит людей. Він в такому ракурсі, що люди хочуть більше спілкуватися, розмовляти, долати мовний бар'єр, в повсякденне життя вводити українську мову, а середовища бракує їм. Все у смартфоні. Застосунок «Дія» поповнився новими послугами. Відтепер жителі Дніпропетровщини можуть оформити електронне пенсійне. Посвідчення за віком підтягнеться автоматично. Спеціальне ж необхідно додати самостійно. З нових сервісів ще й англомовні версії документів – закордонного паспорту, водійських прав та техпаспорту на авто. Це спростить життя українцям за кордоном, кажуть у Мінцифри. З оновлень і посвідка на проживання, шеринг авто та сплата штрафів від патрульної поліції. На фінальній стадії – запуск сервісу, який дозволить дитині виїхати за кордон. Тестується й послуга іпотеки. Є головна мета Мінцифри, є головна мета нашої держави – це переведення 100% державних цих послуг в електронний вигляд, щоб будь-яка послуга, що надається державою, вона повинна надаватися в єдиному місці за 2-3 кліки. Насправді Україна у нас є центром Європи. І наше цифрові перетворення, наш цифровий розвиток, наша зручність, сервіс та можливості, що надаються нашою державою та іншими нашими там установами, вони на декілька голів вище, ніж у наших сусідів. Зустріти осінь зі сльозами. Звісно, шкода прощатися з літом, але сльози восени, як і нежить, можуть бути ознаками сезонної алергії. Про неї сьогодні говорили у прес-центрі відкритого.
Поліноз, так ще називають алергічне захворювання, спостерігається в період цвітіння окремих рослин. Їхній пилок викликає почервоніння очей, сльозотечу, свербіж та закладання носу, а ще задишку або ж сухий та виснажливий кашель. Полінозом страждають до 4% людей землі. Однак не варто засмучуватися, адже лікування алергії існує. Для ефективності слід звернутися до лікаря-алерголога, аби визначити алергени та підібрати необхідні препарати. Якщо своєчасно починати лікування причинозначущими алергенами, то спектр алергенів зужується і не буде більш. А якщо ви будете приймати тільки ліки, які знімають симптоми, то спектр алергенів розширюється, і ви вже будете сльози ваші будуть з березня по жовтень, і ці сльози будуть не пов'язані з якимось гарними емоціями, це будуть симптоми такого захворювання, як поліноз. На знак поваги до українських залізничників японська компанія Котохіра Ріалвей запустила потяг у кольорах українського прапора. Присвятила такий жест героям Укрзалізниці, які рятують людей з гарячих точок і захищають їх життя. Про це повідомила Всесвітня служба японської громадської медіаорганізації NHK. Потяг двовагонний, і він вже почав курсувати з минулого тижня між станціями Такамацу-Чіко та Котохіра. Така ідея належить одній із співробітниць залізничної компанії Імаї Кьоко, яка була глибоко вражена тим, як працівники залізниці в Україні працюють над перевезенням великої кількості евакуйованих людей і доставкою гумдопомоги. Планується, що такий потяг буде курсувати до середини листопада. Підтримка від братів наших менших. Донати для України тепер збирають і балійські видри-волонтерки. Усі, хто приходить подивитися на звіряток, має зробити благодійний внесок. Відтак має можливість ще й погладити хвостиків. У такий спосіб видри щомісяця збирають на допомогу нашій країні приблизно 15 тисяч доларів. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми – мужня країна, Україна.